Поряд зі мною Микола Лазарович, історик, професор, автор книжок про російсько-українську війну і людина, яка безпосередньо брала участь у військових подіях на сході України у 2015 році. І в 2022 році він вдруге пішов добровольцем захищати Україну. Пане Миколо, якщо я не помиляюся, то позивний у вас професор. Цей позивний з'явився ще під час АТО чи вже в 2022 році? Позивний професор мені дав комбат у 2015 році, коли я був вперше на війні, а тут той мій позивний не прижився на новому місці. Очевидно, тому що я старший був, ну, як мінімум, на 10 років за всіх інших. І мене так от, я собі так сподіваюся, що з повагою мені позивний дали Васильович. Тобто моє по-батькові, так я два позивних – професор і Васильович. Якщо не помиляюся, то цього року в лютому, ще до мобілізації, ви вже вирішили і вже були готові йти добровольцем знову. Знаєте, війна – така штука, на якій не дуже приємно, але там потрібно бути. Тому я кілька інтерв'ю було і в пресі, і в електронних засобах масової інформації, то я всюди казав, що якщо почнеться активна фаза, я обов'язково піду. Я не тому, що я хвалився, бо там не було чим хвалитися, я відрізав для себе будь-які шляхи назад, щоб раптом, коли потрібно буде йти, я сказав, ой, страшно, я би не пішов. Тому я таким чином себе поводив, і я знав, що я піду, сумнівів абсолютно ніяких не було. І в той самий перший день, ще до оголошення воєнного стану, до оголошення мобілізації, ну, це десь було в районі 13-ї години, коли я пішов до військкомату, 24 лютого. Там дуже мені приємно було побачити, що з першого і по останній поверх у військкоматі люди стоять. Відповідно, я зайшов десь коло 13-ї плюс-мінус до військкомату і вийшов в 10-й вечора. І мені там було записано, що наступного дня, тобто 25-го, я мав відправлятися вже, ну, очевидно, що в якийсь навчальний табір, то я пішов, попросився, що мені треба 3 дні, щоб я закінчив книжку. Мені люб'язно цих 3 дні видали, відповідно, 28-го я вже поїхав в Старичі, де було військове навчання. Чи можна вже говорити, куди ви відправилися, в які точки лінії фронту, в яких ви були? Ви казали, що ви на Харківщині були на Донбасі? З самого початку то ми так довго якось звикали до тих бойових дій. Спочатку у нас, я не знаю, чи це вийшло спонтанно, чи воно вийшло так в нас, якби, щоб ми звикали до тих речей. Там приїхали ми в якийсь населений пункт, я вже навіть не пригадую, десь там трохи десь далі стріляли, десь трохи ми залягали. Ну, мені то воно не було нове, бо це вже мій був другий похід. А ті хлопці, які вперше були, ну, для них очевидно добре, що така якась обкатка, якщо так сказати. І тоді вже якось несподівано стався такий серйозний бій. Це було 18 квітня. Коли наші всі пішли за нашими 200-300, нас троє лишилося на охороні табору. Я ще один, ну, він найближче був до мене по роках, бо йому було 50 років, тобто він на 10 років, по суті, був молодший за мене. І був наш командир нашої групи, чи взводу, іншими словами, молодший лейтенант. Наші вже коли повернулися, то на спинах їх вірвалися москалі, які міномети поставили на машини. Вони мали квадрокоптери, ну, умовно кажучи, вони як дивилися собі в телевізор і полювали за нами. Перший, кого бабахнули, це мене. Я трохи стомився був, бо цілий день стояв там, ходив, цілий, як то кажуть, сектор охороняв. І я сидів на колоді, і то вже мені розповідав цей молодший лейтенант, родом з Коломиї, мій земляк безпосередній. І він каже, бачу, сидиш на колоді, потім каже, бачу, ти вже летиш до дерева, потім бачу, ти зриваєшся на ноги, починаєш розмахувати руками, мовляв, як ви посміли. Тоді другий раз мене знову бахкає і відкидає до другого дерева. Я вже тоді приходжу до пам'яті, що це таки по мені. І я починаю тікати, вони за мною бахають. Я досі не зрозумів, чи вони зі мною гралися. Я думаю, що вони собі просто як в телевізорі дивилися. Я був в такому яскраво-зеленому плащі, дуже яскраво знав. Він дуже такий, так, помітний був.
І, відповідно, вони, очевидно, за мною, як за мішенню, побахкували. Не вірю, що вони не могли попасти у мене. Вони просто гралися і думали, скільки я ще побігаю. Ну, дихалка в мене така нормальна була, і бігаю я нормально. І чую з одного, з другого, з третього боку, я поранений, поможіть і тому подібне. Ну, як ти будеш чекати? І погнав я до першого кращого, що найбільш такий голос... Чіткий був, приходжу, бачу там припертий до дерева сидить мій побратим з моєї групи, Олесь з Тернопільщини, до речі. Кажу: Олесю, що з тобою? Я поранений, Васильович. Я кажу: я ж не бачу, що в нього, але кажу, щоб його заспокоїти. Та то невеличка подряпинка, все нормально. Він каже: Васильович, в мене кров йде в горло. Ну, що тут зробиш? Кажу: сиди, не рухайся, я зараз приведу лікаря. Пішов шукати лікаря, почав кричати: док, бачу лікар і рідний брат цього Олеся Петро. Я вже їх туди привів, до цього Олеся, вони там ним зайнялися. І попри це поранення, а йому величезний осколок потрапив на лопатку і вийшов в районі нирки. І при цьому всьому, ну ясно, його там прив'язали, при цьому всьому він 2 кілометри, по суті, своїми ногами пішов, спираючись лише так, на свого брата. Тоді тільки цих хлопців я привів до Олеся, з кущів виходять ще троє, витягують нашого Михася. Михась такий у нас парубок, дай Боже, 120 кілограмів, але такий атлет, вищий на голову за мене. І кажуть: ти четвертий. Ну, носилки треба четверо, щоб нести. І, відповідно, цих 2-2,5 кілометри ми цього Михася болото в коліно подекуди і падали з Михасем. І, ну, просили, хлопці десь там бігли попри нас, то ми просили, поможіть трохи, бо вже не можемо нести. І так ми добралися, евакуювалися через підвісний міст, через Сіверський Донець. Найстрашніше мені було, коли на Сіверському Донці, на цьому мосту купа людей, москалі стараються влупити по цьому мосту, і ти розумієш, що якщо це все обвалиться, всі в брониках і тому подібне, ніхто не випливе з тої осів, хоч там і не дуже глибоко ж порівняно. Але, слава Богу, якось воно вийшло, і ми евакуювалися на другий берег, пізніше просто підірвали той міст і на тому крапку поставили. А в одному з інтерв'ю ви казали, що після цих військових дій у вас 2 дні народження. Це ви мали на увазі один з тих днів, коли вам вдалося вижити? Отримавши поранення? Ну так, це, власне, 18 квітня, коли, ну, мені здається, що я не повинен був вийти з тої ситуації. Ну такі, знаєте, інколи трапляються речі, це вже мені потім сестра телефонувала, розповідала, вона живе в Іспанії і каже, що їй приснилася покійна наша мама і сказала, щоб вона... Сестра, щоб за мене молилася. І от вона ті дні покаже, як я без сну за тебе постійно молилася. Можливо, молитва врятувала, але там було по-дорослому. І так само по-дорослому було тут на Бахмутському чи Авдіївському напрямку біля цієї сухої балки. Там так само копали окопи. По суті, по нас били і міномети, і артилерія, касетники. І навіть танок один був, який був єдине, що не було, на щастя, авіації, яка би бомбила нас. І перший раз, коли воно коло мене розірвалося, це мінно-вибухове поранення я отримав, я впав в окоп і, ну, через якийсь час чую, що там побратим, який справа від мене копав окоп, питається: Васильович, ти живий? Я то чую, а відповісти не можу. Через якийсь час, як дармове вернувся, кажу, все нормально, копаємо. Потім друге, коли бабахнуло, то я вже того не пам'ятаю. Вже хлопці розповідали, що вони мене без свідомості з окопа витягнули, потягнули. Найбільше, чого я боявся, це потрапити в полон. Тому що, очевидно, в мене, ну, близько 4, а може й більше десятків книг. І, напевно, немає жодної книги, в якій би я, як писав наш незабутній Тарас, не злим тихим словом в лапках писав про кацапів. Тому я розумів, що якщо б я потрапив в полон, смерть моя була б непростою і довгою. Тому я постійно з собою мав гранату.
І відповідно це була моя граната на випадок небезпеки оточення. Тут у мене сумнівів абсолютно ніяких не було. І вони ж то не проблема кинути на Фейсбук, кинути на пошук і зразу викидає їх то по прізвищу. А ви побачили якусь різницю між нашою армією в 2014-2015 році і вже в 2022? Так, звичайно. Ну тоді якось воно все степенніше було, так спокійніше. А сьогодні, ну по суті, воно ж війна почалася зі Старичів, тільки ми поїхали зі Старичів вже безпосередньо в мою 71-ту окрему єгерську бригаду, то, власне, ті хлопці, які жили там, де ми жили, туди були прильоти, відповідно, люди загинули. Мій оцей офіцер, командир взводу, про якого я розповідав, що він бачив, як там мене мінами обсипали, то його вибуховою хвилею десь там влупило до стіни. Ну, слава Богу, так нічого серйозного не трапилося. Але там кілька десятків вже ж наших хлопців загинуло. Це безпосередньо на мирній території, як тоді здавалося. Тепер ми розуміємо, що на території України точки, куди би москаль не міг прислати свою ракету, просто немає. А що для вас найважче було на війні? Зрештою, ви туди поїхали, якраз було холодно десь, як зараз, так? Що було найважче, навіть важко сказати, бо весь період був непростий. Певний такий, ну не скажу шоковий, але так трохи не по собі було, коли серед ночі стояв на варті і фосфорні снаряди. Воно так виглядає, як величезна ялинка. Ти бачиш, і воно так, як свічка, так пливе помаленьку. Це ну, кілька хвилин, часом до 10 хвилин, це таке, ну, може, трохи менше. Отак воно стікає. Інколи, здавалось, така є рахівниця, отака велика, це так на рахівницю більше подібно. Що найбільше подобалося, це коли випускали ракети, і коли наші ППО ці ракети збивали, це взагалі, ну, кайф такий отримував від того, що... Вам не було страшно? Та то не наді мною, то трохи туди далі. Тут би ховався в окоп. Страшно було, дуже страшно було. Коли ти на варті, бо найчастіше там траплялося, піднімаєш голову і бачиш над собою квадрокоптер. І ти не знаєш, чи вони зараз по тобі влуплять, чи не влуплять. Ну, але ті, коли ми були в цьому Завгородньому, то я не чув, щоб... Ну, по нас стріляли. Ми впродовж ночі 3-4 рази вибігали ховатися від підвали, від мінометного і артилерійського цього обстрілу. Це так само вибігаєш і думаєш, накриє тебе чи не криє по дорозі. А з іншого боку сидиш в тому підвалі, дивишся вверх і думаєш, напевно, в хаті було би безпечніше, бо то такий благенький дуже підвал був, що думаєш, як сюди потрапить, то точно міна залетить чи снаряд. Ну, але, як кажуть, Бог поміг і якось воно, ну, поміг не всім, звичайно. Я в свої майже 60 ще став спецназівцем. Відповідно, ну, так сталося, що якось я туди потрапив серед тої молоді. Ну, я старався, мені, правда, то давалося трохи більшими зусиллями, але я старався, і щоб не видно було, що я десь там... Ну, тягну їх назад або що. Мені здається, що в мене виходило. Може, з їхнього погляду аж не так, але я думаю, що все нормально було. Коли вас комісували? В серпні? 30 серпня – це останній день, коли я перебував в Збройних силах України. Після цього ви повернулися до викладання. Читала на вашій Фейсбук-сторінці, що перша лекція була про російсько-українську війну. Так. А яку головну думку ви намагалися донести студентам? Щоб в них не було ілюзій, що це, власне, теперішня війна і крапка. Що це 350 років ця війна триває в різних формах. І, власне, гаряча фаза війни – це і русифікація, це і голодомори. Бо ми дуже часто, ну так, намагалися уникати напружень. А що я там буду воювати? І я вже давно, якби, розповідаю таку модуляцію свою про те, що коли молодому хлопцеві казали, іди захищай Україну, він казав, то не моя війна, я не піду і тому подібне. А потім він змушений був дивитися, як гинуть його діти від голодомору. Бо якби ми захистили були свою країну,
то не було би Голодомору. Своя держава би Голодомор для людей не влаштувала, якою би поганою ця держава не була. А відповідно цей Голодомор стався, і він стався тому, що ми не хотіли захищати своє у 17-21 роках. А потім наслідок. Після лекції в 24-й школі ви сказали, що побачили по реакції дітей і вчителів, яким ви викладали цю лекцію, що вони розуміють, яка місія українського народу. Яка ця місія, чим вона має завершитися і чи побачимо? Ну, місія, перш за все, стосовно себе. Нарешті зрозуміти, що немає нічого кращого, як власна держава. Жодна чужа держава, якою б доброю вона не була, вона не буде такою, як своя рідна. Бо це ми маємо будувати для себе. І ми, я зрозумів, переконаний, що ми нарешті зрозуміли, іншого шляху у нас немає, як домогтися перемоги. І ми обов'язково переможемо. І ще раз повторюю, будемо одною з провідних держав не лише Європи, але й світу. Я вам дякую. Дякую вам. Про російсько-українську війну ми сьогодні спілкувалися з Миколою Лазаровичем, доктором політичних наук, професором, учасником бойових дій.